Квиток за пляшку. На деяких станціях підземки Рима запрацювали автомати з перероблення пластику. За пляшки там можна отримати квиток вартістю 1,5 євро. Більше про екоініціативу в італійській столиці. Дивимося далі. Не вистачає грошей на метро – не проблема. Зберіть кілька пляшок і зможете проїхатися у підземці безкоштовно. Тепер у Римі заплатити за проїзд можна пластиковими ємкостями. На 3 станціях столичного метро мерія встановила автомати з обміну непотребу на квитки. Кожна надіслана на переробку пляшка – це 5 євроцентів у балах. Відтак необхідно переробити 30 пляшок, щоб набрати достатньо балів для квитка. Бали переказують пасажирам через мобільні додатки. Охочих зекономити виявилося достатньо. На кожній з 3 станцій до автоматів шикуються довжелезні черги. Я думаю, ця система заохочує переробляти пластик. Навіть люди, які не відчувають жодного громадянського обов'язку, приносять до автоматів пляшки. Нарешті у Римі почали переробляти пластикові відходи. Замість просто викинути у смітник, люди збирають пляшки та зносять сюди, до автоматів. Думаю, ця ініціатива чудова. Вона може, бодай трохи, покращити ситуацію з пластиковим непотребом у нашому місті. Систему «що більше переробляєш, то більше подорожуєш» запропонувала мер міста Вірджинія Раджі. До таких заходів вдалася не просто так. Через неймовірний туристичний потік місто буквально тоне у смітті. Купи недоїдків, паперового посуду та пластикових пляшок біля визначних історичних пам'яток вже стали звичним явищем для вічного міста. Тож муніципалітет італійської столиці вирішив зробити хоча б невеличкі перші кроки на шляху боротьби з вуличними сміттєзвалищами. Ситуація катастрофічна. На щастя, Рим завдяки Європі закрив сміттєзвалище Малагротта у 2012 році. Туди звозили 80% відходів міста, але відтоді у Римі так і не спромоглися створити систему диференційованого збору відходів, як це зробили у Мілані. Не побудували сміттєпереробні заводи, а вони вкрай необхідні для мегаполіса з 3-мільйонним населенням і невпинним потоком десятків мільйонів туристів. Утім, попри корисну ініціативу мерії, вочевидь, Риму доведеться пройти ще довгий шлях до створення ефективної та екологічної системи переробки відходів та наздогнати за цими параметрами інші провідні європейські міста. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.